На розгляд громадського штабу виноситься лист від голови Верховної Ради, який містить прохання вдосконалити роботу щодо надання гуманітарної та іншої допомоги учасникам АТО та переселенцям. Першим реагує представник облдержадміністрації. Він не розуміє, чому питання, які має вирішувати держава, перекладається на плечі волонтерів. Якщо цю проблему закривають волонтери, значить у нас державний апарат, державний механізм працює не так, як він має працювати. І що з цим треба робити? І тут, розумієте, в принципі, то я займаюся певною координацією волонтерів, там військових, намагаюся знімати конфлікти. Але ситуація сама по собі, вона нелогічна і неправильна. І ладно, ще можна зрозуміти, коли волонтери перекривають потреби там у взутті, у теплому одязі, в іншому, а запчастини. Волонтери наголошують на іншому. Справа насамперед у ставленні держави до рядових бійців. Коли керівництво, полковники, генерали почнуть думати про солдатів, тоді все там налагодиться. Коли вони будуть ставитися до солдата, як до свого сина, так само, тоді все буде нормально. Щоб він переживав, щоб йому було що там одіти, теплі штани, теплі валянки, щоб у них в хаті були нормальні буржуйки, щоб вони могли натопити там, де вони ночують. От просто відношення. Це питання в відношенні, а не питання в бюджетах. І все. Дуже багато вважаємих людей. Хто організував волонтерську групу, допустимо, допомагати саперам? Хто організував волонтерську групу, допомагати ще кому-то? У нас організувалась група, яка займається сумським артилерійським полком. Но наша група чому-то допомагає і пограничникам, і національній обороні, і танкісти, і зенітчики, і сапери, і чангар навіть йде. Під час дискусії також з'ясувалося, що існує певний конфлікт між волонтерами та військовими. Одні звинувачують інших у розкраданні та недбальстві, інші на це гостро реагують. Голова обласної ради зазначив, що відверте обговорення цих питань є позитивним кроком. Я вважаю, те, що волонтери піднімають ці питання, говорять відверті речі, можливо, неприємні для чиновників, особливо неприємні для Міністерства оборони. Але це правильно. Тому що якщо б цього не було, якщо б хлопці мовчали, то взагалі нічого не було, жодних змін. І чим більше вони будуть говорити про недоліки і вказувати на недоліки, тим, я впевнений, швидше зміниться механізм забезпечення нашої армії. Микола Клочко підтримав ініціативу провести найближчим часом нараду волонтерів, аби розробити пропозиції, спрямовані на нормалізацію забезпечення бійців у зоні АТО. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ.